Переді мною стіна без обоїв, тут я і мікрофон для скайпа, нас двоє. Веду діалог, він усе запам'ятовує. Веду діалог, він усе запам'ятовує. Типу щоденник чи щомісячник, тут як виходить, я лише після себе щось ізя. Це горда зацінив тьома цю тему, і свої ніяк не троять. Вдруг колись свої рядки я викуплю десь на заборі. Як липону тут пітай, словаці піздаті ще ляжуть йобним, що буде біда. Значить словаці щось важить, емсі захоче, як я. Та в нього чогось не виходить, все що напише хуйня, йому знайоме. Скоро прийде тьома, ми роздуєм прям тут на квадраті. Я буду напалювати йому, навіть як скаже хватить. На хламах сядем, повліпаєм якусь хуєти. Або будемо щось писати, читати під біди. Або щось писати, читати під біди. Щось писати, читати під біди. Щось писати, читати під біди. Писати, читати під біди. Тьома вже тут, я тим поставив на повтор. Тим самим поставив ці слова тобі на експорт. Екскурсія в глибини голови. Після інгаляції інсталював нові ходи. Ходити видно не хотів, бо то вподобає цей квадрат. Я тут читатиму під біди, під біди, під мотив. Я підмостив свою думку, світ, що за вікном тісний. Наче упаковка, сука. За допомогою руки голювець щось вивів. Чи зовсім навпаки, різниця у різниці вимірів монітора на максимум. Хори тих відосів ми передивилися, би настрій піднятий і досі. Мене вставляє подібна програма на мій день. Потрібно бажання, час та біт вони є. Після пару звіяв голову в те саме горло. Якщо мікрофон чувак, в нього зі словами порно. Щось писати, читати під біди. Щось писати, читати під біди. Щось писати, читати під біди. Писати, читати під біди.